Як в Бахмуті з інтенсивністю російських атак? Бачимо, і аналітики зазначають про те, що по всьому фронту росіяни знижують кількість атак, і говориться про те, що і Вагнер скоро досягне своєї кульмінації там довкола Бахмута, і Генштаб звітує про те, що кількість атак по всій лінії фронту вона зменшується, якщо порівнювати з попередніми зведеннями. Що в Бахмуті? Яка ситуація там зараз? Ну, не вони зменшують кількість атак, а ми зменшимо їхню можливість атакувати. Тобто треба розуміти, що на кожну атаку ворога йде наша контратака. Кожне просування ворога дається йому дуже болюче з величезними втратами. Минулого тижня ворог пер шалено. Минулого тижня атаки, здається, носили максимальний характер. Ворог спішив, погрожував, розказував, що Бахмут оточений, кидав немилосердно в бій своїх солдатів, зокрема на нашій ділянці фронту, яку контролює наша 5-та окрема штурмова бригада. Відповідно, бої були максимально інтенсивні, вони ворога виснажили, знекровили, і дійсно, станом на вчора, на сьогоднішню ніч, інтенсивність артилерійського вогню зменшилася. Ворог в основному на нашій ділянці використовує мінометний вогонь і касетні боєприпаси. Це свідчить про що? Що ворог дійсно частково, точніше, ми його виснажили, знекровили, і на нашій ділянці потрошки намагаємося його відтискати. І тому ворог вже мусить переходити до частково оборонних дій, використовувати загороджувальний вогонь, касетні боєприпаси. Тому що в такому темпі вести наступальні вогні, це для ворога коштує не тільки дуже багато артилерії, а для ворога це коштує дуже багато втрат в живій силі. Ну, більше того, минулого тижня ворог почав дуже активно використовувати знову авіацію на цьому відтинку. Вдалося збити, ми знаємо, один з літаків російських, тому ворог зараз знову боїться залітати сюди в притул. Тому порівняно з тим, що було минулого тижня, то можна сказати, що інтенсивність зменшилася. Але що ми розуміємо під зменшенням інтенсивності вогню? Тут, де я стою над головою, десь приблизно в щохвилини прилітає ворожа міна. Тут вже немає жодного живого місця, жодного живого будинку. Тому це ми говоримо в порівнянні з тим, що було минулого тижня. А так, інтенсивність надзвичайно велика, стрілецький бій триває цілодобово. Просто дійсно, тут ми відчуваємо, що на цій ділянці фронту ми ворога добряче вибили. Йому або треба відводитися, поповнюватися, або нові сили приводити, бо з цим, хто в нього залишився, він дуже атакувальних дій, таке враження вести не може. Ну, таких активних атакувальних дій. Пане Юрію, от згадали про збиття чергового літака, і от за останні тижні це відбувається над Бахмутом доволі часто. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, ворог хоче далі використовувати тактику вогневого валу, тобто знищувати все живе навколо. Його артилерія, вони кажуть про голод артилерії, ми маємо розуміти, що тут в них голоду точно немає. Він тут точно зберігає кількакратну перевагу над використанням нашої артилерії. Вони вирішили залучити авіацію, так як раніше вони танки залучали з закритих позицій, фактично як артилерію. Зараз вони починають літаки залучати активно, як артилерію, щоб кидати бомби. Літаки – дуже неприємна річ. Ти спочатку відчуваєш струс землі, тебе засипає всього, а вже потім ти чуєш гул літака. Минулого тижня ми на собі відчули такі прямі удари по наших позиціях з літаків. Літаки почали активно літати, і ми знайшли для цього якби протизасоби. Зараз ми розуміємо, що ми намагаємося виявити літаків, літаки на підході, намагаємося збивати, тому вони зараз, напевно, що знову будуть змушені відтягувати свої літаки, діяти з відстані, тому що це дуже дорога забавка втратити літак в бою. Пане Юрію, а ви гранатометник. Яку роль зараз гранатометники відіграють в тих бойових діях, які точаться в Бахмуті? А у вас зараз багато роботи? Роботи у нас завжди багато, набоїв інколи до тої роботи не вистачає. Ми працюємо на американських автоматичних гранатометах МК-19. Він стріляє на відстань до 2 кілометрів, як по прямій стрільбі, так і навісній. Тобто може ворога вибивати, який заховався за якимись природніми перешкодами. Граната має подвійну дію, кумулятивну і осколочно-фугасну. Тобто вона пропалює броню до 6 сантиметрів і знищує живу силу в радіусі 6 метрів. Це дуже небезпечно. Тобто ми постійно намагаємося тримати загороджувальний вогонь перед нашими позиціями, щоб штурмові групи ворога не наблизилися в притул до нашої піхоти, не заскакували в наші опичі вогняні позиції. І відповідно, якщо є достатньо набої для нашої зброї, то на тій ділянці, де працює Марко-19, противника фактично немає можливості просунутися. Коли ми трошки відбиваємо ворога від своїх позицій, то ми вже ведемо наступальний вогонь.
тому що достатньо прицільно ми вже навчилися стріляти з цієї зброї, вже навіть поставили приціли, прицільні планки собі дістали. Тобто це достатньо хороша зброя, це аналог совєтського автоматичного гранатомету ГС-17 «Полум'я», але стріляє далі, точніше. Останніми днями, останніми місяцями була проблема з набоями. Зараз ніби ця проблема вирішується, і от тут, де працюють наші розрахунки, це робота нон-стоп, 24/7, майже щогодини залучається до роботи, щоб ворог не підкрав, щоб наша піхота могла під прикриттям нашим і мінометного вогню рухатися трохи вперед. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як на позиціях було сприйнято останнє рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, щоб Бахмут чинитим опір і надалі? Солдати повинні виконувати накази, а не обговорювати їх, не обдумувати. В 17-му році, 100 років назад, солдати дуже багато говорили про накази, втратили державу. Я вважаю, що ми повинні намагатися втримати українське місто Бахмут. Я вважаю, що воно відіграє величезну роль. І в нас є особисті мотиви. Дуже багато наших побратимів загинуло в боротьбі за це місто. Ми маємо мету відбити всю територію України. Відповідно, якщо з будь-яких мотивів відступити від міста, це не буде шаленою бідою, але потім нам доведеться його відбивати, і втрати будуть значно більші. Тому поки ми можемо тримати місто, поки є забезпечення, поки ми можемо під'їжджати, вивозити поранених, завозити амуніцію, очевидно, Бахмут треба тримати. І найголовніше – це для Путіна певний символічний приз. Зараз Бахмут для Путіна – це як Київ за 3 дні. Будь-яка перемога для нього – це матиме величезний пропагандивний ефект. Їм треба проводити наступну хвилю мобілізації. А ви розумієте, що настрої російського суспільства, яке не може захопити райцентр за 7 місяців, сконцентрувавши сюди максимально весь вогонь, всю свою потугу, є не дуже. Тому я би не давав би йому в цьому плані пропагандистських подарунків. Хоча головним для будь-якої держави є зберегти армію. В даному випадку, мені здається, наше керівництво не працює як Росія, не кидає солдатів на обій. Тобто тут оборона носить розумний характер. Якщо на якійсь ділянці треба на 100 метрів відійти, це робиться. Ми пам'ятаємо, що минулого року, наприклад, ворог вже був в Бахмуті в червні за річкою Бахмуткою, потім його звідти відбили. Поки ми можемо тримати це наше українське місто, це наша українська земля. Ми не маємо її віддавати ворогу на знищення. Тому поки є така можливість, поки є боєприпаси, це треба робити, звичайно.